Це Ярослав. Приїхав на мийку самообслуговування. Забруднив своє авто під час роботи, тому всього за 50 гривень приводить свою автівку до ладу. Завжди обирає мити транспортний засіб на таких майданчиках. Зазвичай, тобто раз-два рази в тиждень, я стараюся відвідувати мийку. Мийка авто мені обходиться в 40-50 гривень. Це, виходить, вода, піна, так само вода і пропилисосити. Я вважаю, що один або два рази в тиждень помити авто на мойці самообслуговування або на якійсь іншій мойці не составляє труда. І 50 гривень за мойку, я вважаю, це невеликі кошти. А це пан Андрій. Його автівка досить габаритна. Надає перевагу мити її власноруч. Каже, робить це на мийках раз в тиждень. Тут зручно та швидко, а головне – недорого. Зазвичай я мию свій транспортний засіб лише на мийках і тільки на мийках, тому що на мийках самообслуговування, тому що і якісніше зробиш, я так думаю, і дешевше. Зараз я витратив на автомобіль 70 гривень, на мийку буса 70 гривень. Це не так вже й багато, я так думаю. А от пан Марат надає перевагу звичайним мийкам. Чоловік зізнається, всього за 20 хвилин автомобіль чистий і ззовні, і всередині. Каже, обирає саме такий спосіб догляду за своїм транспортним засобом. Адже це швидко та не потребує додаткових зусиль. Та головне, безпечно для довкілля. Тут люди, коли миють, то вони її заганяють в приміщення, а в приміщенні витиряють сухими тряпками. І тоді вже машина чистенька виїжджає на двір, і вже далі собі можна їхати, куди заздалегідь там їдеш. Ну, я більшості вибираю таку мойку, бо тут хлопці миють качественно, недорого по грошам. Та на тих водіїв, що миють свої авто у невизначених місцях або ж біля водойм, чекає штраф. Адже в Україні це є правопорушенням. Про це йдеться у статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Прийнятий Верховною Радою закон, в якому зазначено, що заборонено мити свої транспортні засоби поза межами спеціально облаштованих для того автомийок. Якщо є розмежування миття транспортного засобу в межах міста або миття транспортного засобу поза межами, саме біля річки, ставків, озер, в садах, лісах і все тому подібне. І дана стаття містить розмежування, а саме відповідальність для громадян України, тобто якщо транспортний засіб миє безпосередньо сам власник транспортного засобу, або для суб'єктів господарювання, якщо даний транспортний засіб належить фізичній особі-підприємцю або самому підприємству. Так, на власників транспортних засобів, що порушують це правило, чекає штраф розміром від 340 до 1700 гривень. За порушення цього правила на природоохоронних територіях штраф становитиме від 153 до 408 гривень. Якщо ви здійснюєте ремонт автомобіля або миття його в невстановленому місці на території міста, водіям загрожують штрафи. Для громадян від 340 до 1360 гривень, для підприємців від 850 до 1700 гривень. Якщо це є власний транспортний засіб, настає відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від 340 гривень. Якщо це є суб'єкт господарювання, то від 850 гривень. Якщо ви маєте транспортний засіб поза межами міста, то відповідальність передбачена статтею 91 Кодексу України про адмінправопорушення. Там відповідальність менша, вона також вимірюється в розмірі штрафу і становить від 153 гривень. Основна мета запровадження цих стягнень – це захист довкілля та підтримання чистоти в населених пунктах. Ремонт автомобілів на вулиці часто передбачає використання хімічних речовин, таких як мастила, оливи та інші технічні речовини. Крім того, ремонтні роботи або миття автомобілів на вулицях порушують естетичний вигляд міських територій і створюють незручності для мешканців, оскільки часто супроводжуються брудом і неприємними запахами. Розтічні води з миття транспорту, вони шкодять навколишньому середовищу і попадають у ґрунт хімікати, якими миють транспортні засоби. Окрім штрафів, за порушення цього правила власникам автомобілів, підприємствам, яким вони належать, загрожує ще й додаткова санкція у вигляді. Додаткових санкцій немає, є тільки один нюанс, що якщо миєте поза межами населеного пункту, а саме що шкодите навколишньому середовищу, то крім штрафу може бути конфіскація знаряддів вчинення даного адмінправопорушення.
Водії ж таке нововведення підтримують. Кажуть, що сьогодні є достатньо майданчиків для миття автомобілів. Або ж мийки, самообслуговування, або спеціальні заклади, де це зроблять професіонали. Зізнаються, і ціни зараз доступні. Можна помити авто на мийці, щоб не шкодити довкіллю піною чи іншими видами хімії в навколишньому середовищі, тобто в дворах і в містах, де людно. Якщо по правилам, то так, він актуальний. Менше буде довкілля забруднюватися завдяки цьому закону. Добрий цей закон, що в невизначених місцях, що має бути по правилах. Раз, не можна, значить, я думаю, що забруднювати нашу, а тим більше наше Закарпаття, не. Я за. Я розумію, що в людей є і бізнес, і в людей є і не бізнес, і бізнес. Люди мають якось заробляти собі на життя. Тому я 50% те, що вони мають, на дворі це погано, бо це хімія летить там дітям нашим, і це все нюхаємо потім, кашляємо, чмихаємо. А коли в закритому приміщенні, то набагато воно якось так все йде, стікає по ринвах, септики всякі там, да. Також те, що стосується ремонту автомобілів у невстановлених місцях. То здійснювати такі роботи водії можуть лише в екстрених випадках. Тобто в разі того, якщо автівка більше не здатна здійснювати рух. В інших випадках таких громадян так само будуть притягати до адміністративної відповідальності.